Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, в цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Воно і так правильно. Ну і сьогодні, напевно, нарешті та тема, про яку, ну, мені особисто, якщо чесно, хочеться говорити постійно, просто що треба не забувати, що крім безпосередніх бойових дій є дуже багато того і тих, хто би дуже хотів під виглядом цих бойових дій, щоб ніхто ні про що інше не дивився. Ну, але сьогодні ми будемо говорити в першу чергу от, власне, про війну, що там, що відбувається, якісь історії і так далі. Тому що у нас сьогодні в гостях людина, яка, от, ну, от, напевно, мало кого можна назвати словом літописець війни. От цю людину можна і потрібно, тому що ця людина, от, напевно, в собі абсорбувала всі, ну, скажімо так, вона цю війну знає з усіх боків, які тільки можливо. І з боку людини, яка сама воює, і з боку людини, яка знімає, з боку людини, яка про це пише, людина, яка про це пише книжки, знімає фільми. Ну, от все це про Михайла Ухмана, який у нас і волонтерством особою. В общем, я, здається, ніяких не забув ваших регалій згадати. І письменник, і кінорежисер, який зняв величезну кількість дуже крутих, як це правильно сказати, ну, стрічок чи фільмів, як це правильно, до речі, називати? А як тут, ви це саме називаєте? Я по-різному називаю, то воно без цих. Це важливо чому? Тому що це, ну, це ж все-таки не зовсім не художня, скоріше, все-таки історія, чи художня документальна. От як цей жанр можна, до речі, назвати? Як це правильно було? Ну, я б більше сказав, крайній фільм, так, це якраз і художній більше, просто використав такі документальні вставки. А все інше — це документальні, так, все інше — це документальні, засновані на реальних подіях, тому... От тому я і кажу, що ви людина в цьому смислі унікальна, тому що мало хто, взагалі дуже мало людей, які от все це з кожної сторони, яка, скажімо так, долучена до того, що називається війна, ви були. І зараз продовжуєте перебувати. Тому ваша думка тим більше цікава. Власне, хто раптом не читав, пане Михайло, попіарте, будь ласка, ваші книжки і що людям обов'язково варто прочитати? Щоб, ну, перш за все, українську літературу. Так, перше, вітаю всіх. Читати українське. Читати українське. Я бачив під Донецьком. Угу. Я бачив під Донецьком таку картину. Російські найманці наступають, потім затища. І медики. Медики, які чергують, використовують це затишчя, беруть бліндаж, забитий там книгами, і беруть, читають. В той же час, кілька годин тому, просто був важкий бій, були поранені, на жаль, і загиблі. Тобто книга — це взагалі... Книга — це спокій. Ну, а і моя... на фронті читають? Так. От реально читають? Так. А що в основному? От так, на вскидку, що ви пам'ятаєте в руках бійців? Шкляр. Василь Шкляр? Так, Василь Шкляр. Так, не пам'ятаю, що це було. Маруся? Не пам'ятаю. Тобто, знаєш, що Василь Шкляр був. Щось за кордон, не пам'ятаю. Щось, якийсь, ну, як завжди, детективчики. Так, ну, це і цей. Так, читають. Ну, бачите, моя книга — це такий художній репортаж про людей, які з 2014 року. Може, для когось це буде відкриттям? Відкриттям, так, але війна з 14-го року, і цей якраз коли ми зараз розмовляємо з вами, от 8 років тому тривали важкі бої за Донецький аеропорт, так, і цей. І починалися бої під Дебальцево. Так, і після цього цей саме. Про це, припустимо, є документальний фільм «Трохи нижче неба», який ми зробили з Сергієм Коновалом і Русланом Горовим, так? Ось. А книга «Люди волі. Шляхи на війну», так, це люди, вони добровольці. Їх можна купити? Так. Це важливо, бо знаєте, дуже багато книжок хороших, вони вже викуплені. Книгарні є, так, книгарні є. Я все, що бачу на війну, і, скажімо так, ексклюзивних на людей, так, які не попадають в новини з певних причин, чи, ну, є хлопці, які поза кадром, але вони, ну, такі, настільки круті герої. І це, я це все бачив з тих всіх роками. І ось книга саме про цих, припустимо, добровольці, яким було по 65 років, які втратили все. Старі дядьки, так, старі дідусі вже, можна сказати, там 67 років, 65 років. Ну, вони мали більше здоров'я, ніж я. Вони більше мішки носили, більше копали і більше хотіли стріляти, так.
Один з них вже помер, на жаль, так, і ось, але його унікальна історія, як він попав в полон в Луганську, як його дружина викупила, є в цій книзі. Так, там просто це такий екшен, такий, ну просто дядько його родина була на ну, заслання, радянська окупаційна влада вислала, так, і ось його це все кров кипіла, кипіла. І коли в Луганську він попав за доносом На так підвал. званих українців, так, на підвал, і його там катували, але лишили живим тільки через його поважний вік. Він повернувся у Львів, згодом дружина до нього приїхала, друг Сивий, і все, він поїхав на війну. Тобто, я пам'ятаю, це був 16-й рік. Росіяни намагались прорвати там, вийти на межі Красногорівки з одного боку, так. І це ці постійні бої, як цей нас дядько надихав. Тобто, ось в мене книга саме про таких, хто що я кажу, на жаль, більшість людей тут в мирній країні, ну, умовно кажучи, мирні, не бачать, а Уже не мирні, все. так, уже. З 24 лютого, напевно, змінилося найбільший момент, що ніякого тилу більше не існує. І це, звісно, я не те, що я хочу сказати дякую за це росіянам в жодному разі, але мені здається, тепер в Україні нема жодної людини, яка могла би сказати цю огидну фразу, яку вона казала до 22-го року дуже багато разів. Ви розумієте, яку, що типа, ну це ж там політики поссорились, там війни та нет на самом деле. Тоді хотілося голову звернути. Я пам'ятаю, як мене ненавиділи, коли я написав: ну, напевно, ви зрозумієте, коли вам град прилетить, тоді ви зрозумієте. Ну, от прилетів. Ми за це платимо зараз величезну помилку за свою байдужість. Ну, як ми. Може, і не були байдужими, але ну, от що ти зробиш, якщо у людині хоч кілок на голові тиши? От що Ну, треба ми було зробити? частина цього суспільства, тому тут. Я от собі, до речі, постійно задаю це питання, от вас хотів спитати. Ну от, понятно, що всі люди, вже, які мають стосунок до якоїсь цієї діяльності, у нас у всіх вже комплекс провини, що ми мало робимо. Це, до речі, постійна історія. На жаль. От я собі постійно задаю питання, що ми зробили не так, що люди не вірили, що от буквально ще в 21-му році на концерти якого-то ублюдка Басти ходили там в Києві. Я ж пам'ятаю все це. Все було нормальненько, все чудово, всі веселі, нормально. Яка війна? Чому? Ні, ніколи. Що ми не так робили? Чому вони не вірили? Я не знаю. Ми були войовничою меншістю, Ну, типу, да. якій нема чим займатися, так? І це, хоча мені пропонували дуже круту роботу. Я, до речі, моментами згадую. Пропонували дуже круту роботу в Києві і за кордоном з величезною зарплатою. Все ще буде, пане Цей Михайло, так, все буде. але я обрав, ну, скажімо таке, особисте життя, я відкинув і залишився на фронті. Тому мені важко пояснювати. Чому люди Чому? не вірили в це? От я не можу досі зрозуміти. От це ж було очевидно, що це буде, вони не зупиняться, вони підуть далі. Ну окей, були питання, чи вони там по Києву, на Київ підуть. Але те, що вони там не зупиняться і на Ви сході, і на знаєте, півдні, ну, час від камон. часу мене просять волонтери, там, ми тобі там допоможемо з машиною або з чимось, але передай це нашим, там, волинським, тернопільським, київським, житомирським, харківським. Розумієте, оце наше, оцей поділ якийсь на регіони, так, де тривали бої в Донецьку, Луганську, і люди цього не відчували. Так, оце воно, ну, мені важко це Що зрозуміти. люди не розуміли, що таке війна, бо вона у них вона не А, бачила не цього. можна, ну, немає значення, де триває війна. Люди, взагалі, нас мало навчали, я просто пригадую в школі, нас мало навчали, що таке ось державність. Так, що таке патріотизм. Загальні речі були. Скоріше на Панове словах. вчителі, не хочу вас образити, але ось не було цього, як в американських фільмах, як, на жаль, москальських, так, де цей на кожному шляху їхні прапори, так, де цей. От не було відчуття державності. А американці це заплатили. Що мені дала країна, що мені дала держава? Тоді так звучало питання. Так, навіщо? Ну, це банально, але. З нас багато хло, ну так, нас, пам'ятаю, скільки нас 12 було, 10, перепрошую, забув. Класі? Так, ми всі хлопці, так, ми всі хотіли стати Серйозно? десантниками і прикордонниками. Реально? Так, це під час приписки, під час 9 класі. Після 11 класу стояло питання, навіщо Армія взагалі. нам ця армія, так, хтось в Польщу поїде, хтось в Іспанію, а хтось в Україні Це в Тернополі. зашариться. Так, це Тернополь. Хтось в Україні зашариться. Тобто, ну, краще поробити. На жаль, такі речі були, це потрібно визнавати.
Та безумовно. Чому, ви розумієте, тут я все розумію, чому люди, от, це для мене найбільше питання, на яке у мене досі немає відповіді. Можна, звісно, все на російську пропаганду, і вона була, дуже багато чого було. Чому люди не вірили в реальність цієї війни? Я досі собі не можу відповісти на це питання. От чому люди вважали, що це неможливо? Ну от реально, дуже багато людей до перших ракет 24 числа думали, що це просто нереально. Їх це не стосується. От як це так працює, я не можу зрозуміти. І от я у всіх намагаюся, може у когось є відповідь на це питання. Я коли приїжджав так будь-який так в Київ, так, буквально навіть в Дніпро. Приїжджаю в Дніпро з Покровська, так, і їду далі на Київ по роботі. І в Дніпрі мене запитали, ну що там, ще довго? Я вже не кажу про Тернопіль, про... Це коли? Це під час так званої АТО ООС. Так, тобто буквально ось кілька кілометрів і цей. І я не розумів, що мені просто, скажімо так, нецензурно вилаятись в бік цієї людини, чи не знаю. Чесно, я пригадую 17-й рік і в Пісках, в селищі Піски, в 17-му році, тоді якраз зародилася ідея документального фільму про кіборгів, трохи нижче неба у мене. Я зустрівся з хлопцями. Хлопцями-десантниками, які були в Донецькому аеропорту. І ось вони мені розповідали такі речі, які я досі не можу опублікувати, не можу написати чи не можу іншим розповісти. Багато, ну, просто так, припустимо, той же 14-й рік, багато з них були не готові. Звичайно. Не то, що воювати, а так, ота, воювати і стріляти. Це військові. Так, яка це, ну, називалась, припустимо, еліта, там це 80-та бригада. Да. Це я вже не кажу про інших. Тобто військові вони, хтось боявся, хтось там на це. Я не кажу вже про те, про цивільних. Ну, на той момент вони самі відштовхували війну, тому що жити в якійсь там стабільності, навіть якщо ця стабільність так, така поганенька, але вона є стабільність, так, навіщо йти воювати? І от коли військові не завжди боялися, не завжди хотіли натискати на курок автомата, що говорити про націю, яка не знає таких слів, що за свою країну не потрібно вмирати, за неї потрібно вбивати, щоб жити далі. Українці цього не знали, їх цього не навчали. Тому вони, ну це ті ж, я не хочу когось ображати, але це ті ж, ми мало чим були колись відрізнялися від росіян. Мало. Тобто нас гнобили, нас частина людей живе дуже багато, так, частина за межею бідності, інші якось крутяться, щоб це. Тобто ми знали, хто наші вороги, ми знали, хто головні корупціонери, але ми все рівно продовжували наступати. Так. Умовно кажучи, ми знали, що Росія ворог, але ми продовжували всі ці роки, навіть після 2014 року. Жити ніби це тебе так, не Так, але це не стосується. А може якось пройде, а може ми якось побачимо мир в очах Путіна, так, і все, і ми домовимося. Ну, треба ж якось пробачати одне одному. Пам'ятаю ці такі тупі дописи, так. Хоча таке враження, що не було, я ж відслідковував, скільки загинуло, так, до червня 2021-го, скільки дітей загинуло, скільки росіяни вже на той момент вивезли з Донецької, Луганської області на свою територію, так погано, і ці діти зараз досі там, вони не повернулися. І, на жаль, так, я бачив дітей, які приїжджали з Донецька, і у 18-му році вони приїхали до бабусі в село Первомайське Донецької області, їх потім розшукували, одного з них СБУ розшукували. Вони в селі зняли і на ФОПі, так, вони зняли наш прапор, потоптали окурками за це, і потім, не буду далі говорити, що вони з ним робили. Це були чуваки з Донецька вже дорослі, а навколо них були діти села Первомайське, так, тобто де була українська влада, де українська школа. І розумієте, який розрив, який, наскільки це розрив, тобто що це ось, ну, на цю тему, чому люди не вірили, можна, кажу, багато говорити, але ми мало чим просто відрізнялися від росіян. Тільки а зараз? От що ви зараз бачите? Наскільки український народ вже остаточно зрозумів, що це їх війна, що вже не вийде ніколи, ну, взагалі є цифри,
95% вірять перемогу, там пу-пу-пу. Тобто, ну, нібито цифри говорять, що все. Це можна назвати переродженням? Не все так весело, на жаль, цей, тому що, знову ж таки кажу, цього чомусь не говорять в новинах, так званих. Я, в принципі, не дивлюсь телевізора, так, бо не маю часу і не дивлюсь цей. Але я спілкуюся з тими людьми, хто дивиться і цей. Мудрі книжки і мудрі люди кажуть, так, хто читає, хто це, що у війнах перемагають нації, а не армії. 100%. Тобто нація, яка воює за свою країну, яка прагне свободу. Тут немає нічого, скажімо так, якогось там націоналістичного, ще там якісь призови. Це звичайні елементарні речі. Тобто, я вам кажу, навожу ось такий приклад. Країна – це твій будинок, так? Це твій будинок, це твоя мама. Вона захворіла. Вона захворіла або хтось її образив. Якщо ти гідний син, гідний внук цієї, ти проживаєш в цьому будинку, якщо ти шануєш свою маму, свою бабцю, ти ж не даш образити свою маму, правильно? Ти ж не будеш чекати, поки хтось прийде і почне захищати твою маму чи твою бабцю. Чи ти не будеш чекати, щоб хтось прийде час, і, можливо, вона сама вилікується? Ні, ти докладаєш всіх зусиль, щоб вилікувати, щоб цих гризунів, які живуть в твоєму будинку, прогнати, бо це твій будинок. Українців, більшість українців досі не вважають країну за свій будинок. Так? Це... Досі так і не вважають? Ні. А от чому? Звідки така думка? Спілкуюся. А що це для них? Ну, територія, на якій ми живемо. Але я пригадую розмову з жінкою з Рівненської області. Вони купили під час, коли було розмитнення, це так зване, вони закупили 6 автомобілів. А я запитав, навіщо? Навіщо? Ну, у нас же гроші є. Тобто, я дуже був здивований, потім, коли знову ж таки розмовляю з одним поляком, який допомагає нам, і я йому кажу, друже, потрібен автомобіль, може якусь скидку би зробити, кажу, хлопцям потрібно під Авдіївку. А він каже з матюками до мене, Міша, там, ну і там цей, ти би бачив, каже, які ваші українці ганяють машини, ну, геть не військового типу, так, вартістю там цей. Це не всі. Просто кажу, як воно є. І от Поляк на це дивиться, думаю, навіщо мені? А він ще сказав такі слова: я те, що складав на відпочинок, я потратив на вашу армію. А ваші так зможуть зробити. Те, що ви, тобто не купити 6 машин для себе, а вдруг пригодяться, або ми перепродаємо. Але з іншого боку, є ж купа прикладів, коли там бабуся останні 20 гривень віддає, так. Такі вже теж є. Це теж є, бо тому що бабусі відчувають. Бабусі якраз найбільше відчувають, так. Значить, коли я знімав свої фільми, мені давали або от так хтось допомагав, це волонтери, або я пам'ятаю, коли на художній фільм «Шлях поколінь», там блогери допомагали мені, різні громадські діячі, діаспора. І пам'ятаю, що це вже точно з якого регіону, що була 20 гривень хтось. Там чи Сергій Стерненко, чи хтось, чи Казарин Павло. Чесно, не пам'ятаю. Хтось організовував збір. І цей. І там ще були збори, так, тим більше ми тоді якраз знімали в Донецькій області, зйомки були під час так званого перемир'я. І хтось, пам'ятаю, якась бабуся дала 20 гривень. Тобто я собі так уявив, що ця бабуся могла би собі купити хлібинку, так, і мати її там, ну, на 3 дні. Так, і це. Але вона пожертвувала мені на фільм про Збройні Сили України, так, про цей. Ну, я кажу, на жаль, не все-таки, ну, не всі ще українці відчули це. Не пояснюють нам, що не пояснюють. Ракетні обстріли, які були всюди. Тобто, ну, люди ж, війна прийшла практично в кожний український дім, можна сказати, чи ні? Нема логічного ось такого, знаєте, пояснення, що ти громадський діяч, що ти громадянин, що ти маєш не просто раз в місяць, якщо ти можеш там дати 100 чи 200 гривень. Не всі ж є громадськими діячами з іншого. Ні, взагалі, от в когось каже, типу, я там дав 200 гривень, так, я там дав картоплю на армію, все. Знаєте, як колись там по 5 гривень давали, там допоможе армія, що щось там це. Не працюють з цим людьми, не працюють, що... Так, у нас можна... телемарафон, там, ура, давай допомагати. Це не працює на людей. Ні,
А що має працювати? А що б ти сам зробив, от скажи, будь ласка? Маючи можливість, умовно кажучи, такі речі, як телемарафон, так, як немає в нас діалогу з людьми. Відео записувати це класно, так? Доносити якісь певні месенджі, які тримають твій рейтинг, це теж класно, але класно для кого? Був момент перед ракетними ударами, це, якщо я не помиляюся, в жовтні, я, чесно, мене вже з цей. Був момент, коли я приїжджав з фронту на захід країни, так, чи в центр, і ми ж пам'ятаємо відео в одному з районів Києва, де дискотека, де танцюють літом хлопці, дівчата, так. І хтось пише, а що, нам не жити? Так ні, жити, друзі, жити, так. Якщо чесно, я можу сказати, я теж любив колись дуже нічні клуби, так, рок-клуби, щоб послухати музику, відпочити і це, але ж з початку війни, я вже 8 років, це для мене, не можу я, коли я привіз, умовно кажучи, у 18-му році побратима хоронити в Кривий Ріг, так? І коли один з чиновників, який відділяв землю під цвинтар для військових, сказав, ми вам цю землю дамо, ми вас в цій землі і будемо хоронити, так? Не можу, коли я спілкуюся з мамою, досі вона сирота, ну як сирота, вона вже саменька, так? Її єдиний син загинув. Не можу я, коли в Дніпрі в моргу забираю тіло свого друга, який загинув в квітні місяці, так, і під Золотим він не кинув позиції. Хоча в нього було, йому пропонували відійти, але він не кинув позиції, тримався до останнього. Незважаючи, що перед тим в нього було поранення, і його дружина була вагітна. Ну, він загинув, так, я поїхав забирати його тіло в Дніпро, в мене інші зараз цінності, так, і хоча я теж хочу в Буковель, я хочу в Куршевель, я хочу в Рим. Чесно, я не думаю, що ти хочеш Куршевель. От правда. Ну, десь, ну, відпочити, це... понятно, але не так, в Куршевель, ну, але... правда. Це бичий кайф, ну, типу, це не для нормальних людей. Я умовно кажу, так, десь поїхати в цей, в Канаду, чи відвідати, от мене, ну, дуже хочу потрапити на кладовище українських лісових стрільців. Так, о, там. Да, це десь цікаво. Так, цей, там... Це тільки в Канаду, це в Америку треба їхати. Так, звичайно, дуже, але ну, кількість, не можу інтерес. Я, не можу, бо зовсім інші інтереси і цей. Так і не розумію, чому, і не тільки через моїх друзів, я знаю дуже багатьох, десятки моїх знайомих, так, і мій побратим Гліб Бабіч, з яким ми працювали над фільмом, так, і цей, ой. І... робили разом з кліпи, разом з ними, з гуртом Козаксистом, так, і все, його нема, ціла історія, і цілий ряд проєктів перервалося, так, і дуже багато хлопців, з якими ми щось планували, цей. Але в мене немає якогось поділу, так, там сталася трагедія в Бучі чи в Мар'їнці, сталася трагедія в Харкові чи у Львові, в Дніпрі, чи будь-де, ну... чи будь-де, десь в Київській області. У мене немає наз міст трагедії, в мене є загальна українська трагедія, так? Бо не можна ділити там десь краще, більше вдарили там. Це для статистики, можливо, там для... не хочу нікого ображати, для влади, можливо, це кількість загиблих, це якась як статистика. Для мене це ні. Для мене я кожен день знаю, хто де, ну, в більшості, що десь гинуть, десь поранені, і я змушений цим жити. Якось так. Ну, от, власне, тепер пропоную перейти до нинішньої ситуації, знову ж таки, враховуючи твій величезний досвід і все, що ти, якби, це сприймаєш уже давно, як свою війну, я думаю, хто має розуміти, розумієш таке, коли ти розприймаєш війну як свою війну. То, власне, питання, от поки давай зі стратегічного розпочнемо, як ти оцінюєш нинішні, скажімо так, події всі, до чого все йде, які плани Росії? Про наші плани, напевно, не варто говорити, звичайно, наші не будемо чіпати. Плани Росії, тобто що вони хочуть,
Чому вони настільки зараз, не рахуючись втратами, намагаються прорватися на Бахмут-Соледар? Ну, Мар'їнка, Авдіївка, це само собою, там взагалі ніколи не припиняються бої, напевно, вже всі ці роки. Що вони хочуть, коли чи дійсно вони планують великий наступ, де, що, як ти це бачиш, їх плани, ну от все, що ти бачиш, чуєш, тобі слово. За 3 дні до повномасштабного вторгнення я був на фронті, так, десь в 20-х числах, мені здається. Я був на фронті на Донецькому напрямку, привіз хлопцям допомогу. Так, ми очікували. От я розмовляю з своїми друзями, які там. Так, каже, Міша, буде війна. Я кажу, так, а зараз що відбувається? Ну, буде повномасштабний наступ, але з боку там Донецького, Луганського. Тобто от ми готувалися, була така інформація. Що так, з Донбасу піде? Так, я вже повертався в Київ з певними намірами, чим потрібно допомогти, чого не вистачає. Так. Тут ми маємо 24-те, так, і ракетні удари, так, майже по всій лінії цей. Що буде? Ну, вони ж підуть по-любому. Так, за 3 тижні, так вони вже це. За 3 тижні це все не закінчиться, це точно. Ні, ну це я ж навіть не пропоную цю ідіотизм обговорити. Я серйозно, я маю на увазі, тобто дивись, чи це вже є той самий наступ, про який вони говорять, чи ще ні? Чи вони там спробують умовно з усіх боків, як завжди, піти на Київ, на Суми, там на Запоріжжя, ще кудись. Тут важко сказати. Я кажу, важко сказати тільки по причині, чому от була розмова про 200 тисяч. 200 тисяч мобілізованих, так, вони зайшли в Україну. Менше там так, це є, ні, факт залишається фактом. Дуже багато ми недооцінили, так, ми жартували про чорні мішки для трупів, для росіян, це, і ця недооцінка знову ж таки зіграла з нами погану роль. Бо ну, я намагався це пояснити, але ж всі слухали військові чи але ні, це була дуже величезна помилка. Бо мені дехто каже, помилка, я думаю, від комунікаторів, від того, що не змогли, на жаль, пояснити, наприклад, на тому ж марафоні. Так, якщо, так яка різниця? Ну, військові, ти розуміли? Так, від військові. Хто зараз військові? Військові – це частина мобілізованих. Це цивільні, так, які йдуть своїми певними намірами і на фронт. Так, вони надіються, припустимо, я знаю таких людей, дуже багато, які надіялися, що вони підуть, хаймерси і там 3-7-ки, все розстріляють русських, а їм доведеться тільки зачистити міста, і це дуже помилка, тому що недооцінка ворога дуже страшна іде. Навіть там, зараз? Так, десь там побачили якесь тупе відео, де вони бухають, перепрошую за жаргон, і це вже розтиражувалось, і люди складаються враження, що ми будемо зустрічати алкашів, наркоманів. Та ні, по-перше, за час війни виросла в Донецьку і Луганську на тимчасово окупованих територіях. Виросли люди, які навчилися воювати, які нас ненавидять. Ненавидять більше навіть, ніж самі росіяни. Бо, тому що в росіян завжди є можливість десь там повернутися в своє болото, а тут в них вибору нема. В Росії їх, ті, хто нас зрадив. В Росії їх ніхто не чекає, а в нас, їм все, їм кінець. За зраду, тим більше за... Так. Тому коли буде півмільйона так нових мобілізованих, а вони будуть. Тут важко сказати, так, до чого готуються. Я думаю, знаєш, що вони зроблять? Найпростіший варіант – призовники. Просто призовників змушуєш підписати контракт, не відпускаєш, от тобі і 500 тисяч. Ну, не 500, звісно, я думаю, 500 тисяч вони подавляться, але я думаю, що 1200-300 вони цілком. Наскільки я пам'ятаю, всі ж оцінюють, що зараз, от чому вони, наприклад, в тому числі в Білорусь тягають всі це, якби, людей, як би мовити, бо у них же ж полігони не справляються, в тому числі, для підготовки. Просто не вистачає кількості полігонів, навчальних частин для підготовки такої маси людей. Ми можемо говорити зараз розумні речі, так, і але ж я так розумію, тільки невеликому кількості людей відомо так серед наших, так, серед військових, і це не озвучимо. Хто його знає, тобто ми ось буквально почули недавно, що до березня місяця, так, росіяни хочуть захопити так, Донецьку і Луганську область, так, умовно кажучи, ось для них ця ціль.
Це N на кількість раз. Тобто, чого очікувати? Очікувати важких боїв на Донбасі, під Мар'їнкою, так. Мар'їнка, Авдіївка, це важливо, Вугледар. Так, Вугледар, Авдіївка, так, і далі пішли ми до Краматорська, до Костянтинівки, це Бахмут, до Бахмута, так, і до цього, там, де є в них хоч якась стратегічна можливість, так, за загострення. Але, кажу, в жодному разі не потрібно насміхатися, і цей, бо потрібно моментами наші мобілізовані теж недоопрацьовують в навчанні. Не всі, це теж потрібно визнавати, не всі ті, хто навчають першокласні, так, умовно кажучи, читаючи статут і навчати копати окопи, це не те, що потрібно завжди. Солдату, наприклад. Потрібно завжди говорити людям, так, що не буде на кожному сотому метрі стояти Хаймарс, так, чи артилерійські установки і цей. Тобто це війна, ну, у нас немає іншого вибору, скільки би там не було росіян, скільки би там, особисто зараз має відійти на інший план. Особисто має відійти на інший план. І я особисто займаюсь, такий вибрав напрямок, де дуже це аеророзвідка, так, щоб максимально знищувати русських, так, і допомагати, тобто, очі. Я приїжджаю на фронт, так, я бачу конкретно, я знаю цих хлопців, дівчат, так, які там є. Мені не потрібно шукати якісь певні питання, я знаю ці проблеми наочно. Вони ці проблеми зі мною залишаються, але ми через певних людей, ми їх ці проблеми вирішуємо. Тобто, аналогічно мають, ще раз кажу, тут невідомо, чи вдарять росіяни більшою кількістю по запорізькому напрямку, щоб остаточно захопити. Так. Це генштаб тільки знає. Так, Запоріжжя. Тут, ну, судячи з цього, що ми маємо, так, серед цих кидів і по білоруському напрямку, так, істерія буває там, що ось все вже там Рівненщина, Волинь вже. Це потрібно більше комунікувати з владі і взагалі військовим. Мається на увазі Міністерство оборони, потрібно комунікувати з населенням. Чесно кажучи, тут я єдине хотів одну штуку сказати. От, до речі, твоя думка. Ти ж у нас все-таки офіційно, ти ж не військовослужбовець, правильно? Ні. Власне, тому ти можеш прокоментувати цю ситуацію, яка мене дуже обурила. Ну, я думаю, ти прекрасно знаєш, що такий мадяр, да? Звичайно, зараз вся країна дивиться його відосики, які, на мій погляд, в плані підняття позитивного настрою краще будь-якого телемарафону. От просто. От його одне розказ про чергових рибаків за двохсочених, це, ну, ви розумієте. І от він розказав абсолютну правду про те, що, по суті, українські війська зараз від Солодару відійшли, тобто ми по західних околицях Солодару стоїмо, ну, хто був, то розуміє, менше з тим. І тут, після його там одного відео, виходить мадам Ганна Маляр, заступниця ціла міністра оборони, людина, яка має величезний досвід в військовій справі, як то робота на телешоу на телеканалі «Україна» в програмі «Говорит Україна». Ну, це реальність. Оця людина робила там кар'єру. От. Потім вона стала чомусь заступником в Міністерстві оборони. Чому? Не до мене питання. І ця мадам, починає бойовому офіцеру, по суті, погрожувати, що, мовляв, що ти розкриваєш тайни, нельзя нікому нічого говорити. І, ну, це особисто моя точка зору. Я хочу спитати, а ви хто? Тобто, Міністерство оборони – це цивільна структура, якою курує цивільний міністр. Да? Пані Маляр, теж цивільна людина. Яке ти в біса маєш право коментувати дії військовослужбовців? Ти військовослужбовець? Ну, якщо б це вийшов пан Громов сказав, я б зрозумів. Речник там, ну, ти розумієш. Чому? От ти сказав, Міністерство оборони має комунікувати. Я взагалі не розумію. Міністерство оборони – це хто? Це люди, які мають займатися виключно логістикою. Крапка. Чому ці люди мають коментувати якісь військові політичні питання? Я чесно, це так давно хотів тебе спитати. От як ти ціниш ту ситуацію? І чи ти погоджуєшся, чи я не правий в своїх словах? От дуже цікава твоя думка. Що стосується друга Мадяра, так, ну, це унікальний живчик, так, чого не вистачає в нас в інформаційному просторі таких, так, щоб цей. Не завжди всю інформацію потрібно викладати. Тобто він неправильно каже? Але ні, він правильно. От все це. Що стосується його, там все вірно. Так? Тим більше, що що стосується пані Маляр,
Ну, я щось не так сказав, це неправда. Ну, тобто, це, я щось не придумав з приводу її місця роботи, чи там, друзі, перевірте, відкрийте Google, все. Ну, мені важко за це. Тож, кажу, я спілкуюся безпосередньо з військовими, так, і я бачу, яка всю інформацію, яку я отримую, так, я там кажу, друзі, це можна розповісти? Так, це не можна, так, це. Тобто, є певний момент, коли вже, мовно кажучи, оцей міст ми можемо показати. Так, російські орлани його ж вже півроку як відзняли, так, тому не можна діяти, єдине, що я можу сказати, не можна діяти, як в Росії, прикривати все таємницею, за навісою, так, і все, це військова таємниця, це. Я кажу, нас, можливо, я неправильно висловився, Міністерство оборони, це навіть не Міністерство оборони. Це тобто, генштаб має робити? Чи? Так, тут в нас, ну, в нас військовий стан в країні, так, в нас є якась там ставка, яка вирішує, що робити, так, в нас є Міністерство культури, яке не мало би діяти, так, і... От воно і займається телемарафоном. Так, і це, і в нас би мали бути якісь спікери, я пам'ятаю класних, спікерів під час так званих АТО ООС, так, там ми з ними розмовляли, зустрічалися в Краматорську, часом у Яру, і це, тобто, ми говорили, давали запитання, чому така скудна бюрократична інформація? Дайте якоїсь, ну поясніть людям, що відбувається, так, і полковник Збройних сил України Штефан, так, пан класний, просто ось в нього є офіційна інформація, так, і є ось, тобто люди його читають, так, він подає інформацію як громадянин і як полковник, як офіцер Збройних сил України. Ось цього не вистачає, щоб уникнути ось таких, щоб потім не довелося звинувачувати, щоб не довелося звинувачувати когось з військових, типу, що вони там сказали, чи хтось з журналістів сказав якусь там інформацію, яка вже давно люди там в когось паніка, в когось все, а потім один дурик виступає, так, і каже, що цей, вибачте, але там якийсь підрозділ відійшов, і в нас там посипалася лінія оборони. Сорі, яка, ти хто, чувак? Тут нам ж говорили, он, що все, бої тривають, так, і ми вон донатимо на машинку, яка їде. Так, немає в нас комунікації, саме тому ми потім шукаємо винних, саме тому ідіоти розказують, що ракета після прямого попадання в будинок розірвалася від нашого ППО, хоча так, і ось і відповідь на те, що потім ГШ чи Генеральний штаб Збройних сил України, чи Міністерство оборони, чи будь-хто доводиться комусь вписуватись. Тому що питання, от вибачте, що переб'ю, дуже важливо. Окей. Тут я розумію, я, в принципі, закликаю довіряти абсолютно зведенням Генерального штабу, тому що я вже тисячу разів пояснював. Дивіться, друзі, якщо ви хочете зрозуміти, читайте. Там все написано. Ну, реально, в більшості своєму. Найчастіше. Ну, не все, звісно, але більшість. Якщо ви просто по назвам населених пунктів сядете, ви все зрозумієте. Там, якби... Я до чого веду? Що не треба розказувати? От чи треба розказувати про свої неуспіхи? От, наприклад, ми всі прекрасно розуміємо, що вперше з липня українська армія втратила місто. Малесеньке, менюсіньке, на 10 тисяч населення. Але втратила. І це правда. Ми можемо собі казати, що це не так, але це так. Це про Солодар. Очевидно. Причини ми не будемо обговорювати, звичайно, менше з тим. Це не до нас питання, я точно не компетентний про це говорити. Ми продовжуємо казати, що ні, там не так. Окей, ну, чи треба розказувати про неуспіхи? Як треба розказувати неуспіхи? Що, от поясни, як ти це бачиш? Розмовляючи на цю тему, знову ж таки, з військовими, і тут дехто каже, не розводити паніку. Окей. Не розводити паніку. Я кажу, стоп, друзі. Кажу, обізнаність, проінформованість людей в певних питаннях, так, і просто дати логічне пояснення. І паніка – це зовсім різні речі. Це то ж саме, що можна на цю тему багато чого дискутувати, але я не згідний, коли людям не повідомили, якщо вже кажуть, що знали про повномасштабний наступ, чому не повідомили людям? Це могло врятувати. А, ну, окей, можна за один раз, за один день нічого не говорити. Але країна в стані війни 2014 року. Я пам'ятаю, як
Я читав про спротив Великобританії і Лондону в Другу світову війну. Королева відкрито вчилася стріляти. Людям показували, от тут виховаєтесь цей. Тобто, воно може, умовно кажучи, воно може тобі не пригодитись, але ти готовий до цього. Тут вообще я на оце Та, тема. а я ні, а я ось до цього і веду, що Це все веде до такої ж подачі на фронті. Ну, так, у нас тобто. тільки перемоги, поразок у нас не буває. Ну да. Це, до речі, дуже російська тема, друзі. Не можна, так не можна. Я кажу, не потрібно, не все можна розповідати, але не все можна розповідати. Просто коли хлопці потім записують відео, так що, ну, добре, окей, панове, ти їдеш, відкриваєш там стрічку соцмереж, ну хто як цей, нормальних людей, стрічка. Маркетолог. Так, соціальні мережі, ти нормальних людей, так завжди, на жаль, мається на Купа увазі, загиблих, поранених, так, купа загиблих, загиблих, поранених, поранених. загиблих, Тобто поранених. бо це твоє, ну, ти живеш цим, ти не можеш зараз просто адаптувати, ну, цей і, скажімо так, відштовхнутись, Типа паркан розовий поні, а війна поставити. мене не Так. касається. Ну так не буде. Тому стоп. Навіть сам президент колись озвучував, так, коли вже пройшло кілька місяців, він озвучував, що ось нас там, не пам'ятаю, цифри, Він гинуть казав стільки. 9 тисяч, потім Так, сказали гинуть там стільки, 15. то кілька там сотень на день гине. Тобто Зараз кілька десятків, все і в ніби там людей сказав. шок такий. Стоп, а як же так? Ми прогнали з-під Києва, із Чернігова, із Харкова, там, Сум. з-під Сумщини, прогнали московитів, так? Знищили там десятки тисяч цей, а тут виявляється, що в нас. Ми теж гинемо, так? Так, а для чого тоді кожен, хто живе в своєму регіоні, на терені своєму, так би ж бачить ці всі похоронки, це все з людьми потрібно говорити. З людьми потрібно говорити А чи ще треба раз. говорити про втрати Так. реальні? Тобто, от це Реально озвучувати цифри не не потрібно. потрібно. Так. Окей. Не потрібно із точки військового, щоб не зрозуміти, так, Не припустимо. мотивувати людей, мотивувати людей, Так, да. і не дати ворогу, так, на це. Це війна. Це війна, і це є втрати, і тут нічого не поробиш. Але, ну, цього не можна робити До ну, це, перемоги, да. так, до перемоги. Але говорити про. Ми же говоримо, що волонтери закупляють сотнями, тисячами квадрокоптери, дрони, Мавіки, треті, Матрікси, Складно їх, так. до речі, закупати, ті Так, Мавіки я дуже дорогі. знаю, так, але це. Тобто є проблема? Є. Росіяни отримають їх Отак, з Китаю. так, з Китаю, так. Тобто, це зрада? Ні, це не зрада, це констатація. Тобто, що, друзі, українці, ну, не варто зараз там, хто винен, хто не винен, нам потрібно працювати, так? Тобто має бути комунікація. Ну, припустимо, окей, в нас там немає грошей, щоб закупити ці дрони. Ну, але про це потрібно говорити, Та ні, ну чого? Резніков сказав, що ми он на 20 мільярдів закупимо БПЛА в цьому році. Ну Це круто, я ж так, це правда. круто, але це буде он трішечки пізніше. А в мене зараз замовлення на 5 мавіків. Не на будь-що, а на 5 Так весільних вони ж, це дронів, ж так? весільні дрони, як сказав пан Та, Резніков. але, на жаль, саме ці весільні дрони зараз дуже потрібні Це на м'яко фронті. сказано. Буквально вже на вчора, так? Тому І вони рятують життя. так, потрібно і рятують, і знищують, дають можливість знищувати росіян. Весільними дронами. Потрібно це говорити? Потрібно це Звісно. говорити. Це має, ну, мало просто. Україна змінилася, бо там діти співають «Ой, у лузі червона калина», і Це це. Цього дуже добре. мало, це дуже мало. А що вони мають співати? «Катюшич»? Ну, народ, ну, це, якщо діти будуть співати, це вважати перемогою, діти будуть співати «Ой, у лузі червона калина», і ми це, ні. Люди мають будь-якого марафону, з будь-яких спікерів, голів військових адміністрацій, де мають отримати інформацію, що в нас йде тяжка, важка війна, просто важка війна. Не можна, умовно кажучи, дозволяти, типу, да, ви собі там потанцюєте, так, ви собі потанцюєте, а ти, чувак, а ти йди повоюй. Не має бути оцього розриву. Має бути Має бути єдиний. відповідальність, кожна відповідальність, не цей. Настільки роботи не тільки у військових, а це просто можна. Я кажу, я просто не буду розкривати, чим я займаюсь, але воно приносить загибель русским в рази більше, можливо, чим дехто з військових це робить. Ну, я кажу, я просто Ну, не всі ж володію військові на передовій так, сидять, да, це інформацією, очевидно. так, тому
І я працюю в цьому напрямку. І в мене є дуже багато друзів, які не військові, але ми разом працюємо в цьому напрямку. Є бізнес, який просто фантастично вкладає ці кошти. Кажу, я просто фактів не називаю. Але завдяки нашій роботі знищено десятки русських. Так? Ось. Тому це не війна військових, це не війна, не це війна всієї країни. І про війну потрібно говорити, так, як і про перемоги, так і поразки. Бо, а як? От. Бо після поразок ти робиш висновок, так, от, і цей. А не засловлюєш це все криками, наші там хлопчики мужньо нищать. Вони мужньо, так, це вони мужньо, але це, просто люди потім не розуміють. А я, чому ж тоді? Я приїжджаю в цей до бізнесмена, кажу, ну потрібно допомогти, потрібно машину купити на цей напрямок. Так, а він? Та, цей. А він, ну, дитя телевізора, він дитя своєї роботи, так, і максимум, що він отримує інформацію, там якісь там зведення, він десь прочитав, так, що там було там 187 обстрілів, знищено за сьогодні 800 русських, 20 танків і цей. Нормально. Так, це класно, він радіє, так, він цей, але коли я йому показую там якесь фото, відео, кажу, друже, кажу, от тут треба допомогти, розумієш? Кажу, кажу, ось бачиш, скільки наших поранених, от тут потрібно допомогти. Їх треба вивозити. Чесно, потрібно, я не знаю, я не можу відповідати взагалі, я знаю те, що я роблю, так, в публічності я теж не викладаю взагалі майже нічого, крім, крім наших, крім інтерв'ю з нашими хлопцями, крім фотографій, де йде знищення російської техніки, якісь історії боротьби в минулому столітті, так, якісь кадри зі зйомок документалок своїх, так, ну там чи фільмів. Тобто, ось це. Але воно все поєднано навколо України. А все інше, ну, так як зараз є, так не може бути. Бо всі ці прогнози. До кінця року будемо в Криму. Ми будемо там, ми будемо там. Ну, все це прикольно. Це, але якою ціною? Якою ціною? Чомусь хтось має віддавати життя, хтось має працювати повністю, так, не знати, що таке сон, і не знати, що таке відпочинок, а хтось інший просто живе в своєму, в своїй черепашці. Цей. Як достукатись? Як достукатись до цих людей? Тобто тут, якщо ви хочете виграти війну, тут мало би вже суспільство, от саме громадські діячі. Нам треба включати режим, от ми над русскими сміємося, вставай, страна огромна. Так от нам треба цей режим включати. Тут би мало би вже взяти участь і громадські діячі, так, які... Що такі громадські діячі? Це хто? Ну, умовно кажучи, активісти, ви, я. Так ми це робимо, ми, як можемо. Але це, ну, про це потрібно говорити, так. Друже, хтось... чим ми з тобою зараз займаємося? Ми з тобою сидимо в телеефірі, на радіоефірі, в ютуб-ефірі. І я це кожен день кажу. Ну, так і не тільки я, багато хто це робить. І краще, і небагато, ніж я. Дивіться, є в нас люди, яким ми бачимо так по соцопитуванням, яким довіряють там багато, але вони цього не говорять. Питання тут задається, чому вони цього не говорять? Цілі інші. Чому так? Тобто, що, а що ціль? Я ж думаю, що в нас все-таки ціль... так? Вибори? Ні, так чого? Хто би про це вибори говорить? Чому в країні, де плачуть тисячі жінок, дітей, партія ОПЗЖ досі в парламенті? О, це прекрасне питання. Чому? От тут немає ніякої політики, чесно. Тут немає ніякої зради. І це я є громадянин цієї країни. Угу. Я втратив дуже багато на цій війні. І здоров'я, і друзів, і а сам що? Ледве вижив на цій війні. Так, і не знаю, що далі буде зі мною. Але чому вороги досі сидять, так? Це можна якось пояснити? Потвори, які їздили в Москву, ну, логічно, тобто, дайте нам відповідь. Чому, чому потвора, яка відкрито каже, яка відкрито в інформаційному просторі є представником Офісу Президента, і яка... Вже все, подав сьогодні у відставку. Це...
слухайте, в нас вважається нагородою або якоюсь, тобто ми перемогою, що там когось звільнили чи когось цей. Ні, а де реальні покарання за це? Так, де я не буду називати його прізвище за багато реклами, але просто... Понятно, що це Люся. І це. Не можна так звертатися, записувати круте відео, типу «Ми нація переможців», але при тому, що половина цієї нації нічого досі не робить, крім «Я вірю в Україну». Це все, це вже більше не діє. І якщо зараз ще кілька сотень тисяч росіян прийде на нашу землю, а вони прийдуть, тому це, і перестати гратися в хороших цей. Якщо ти критикуєш так владу там, чи умовно кажучи, тобто ти конструктивно це повинен. Зараз емоції так, я сам маю свій погляд, так, свої емоції, але я їх залишу. Тобто, якщо щось хороше зроблено, давайте підтримувати хороше. Якщо робиться щось погане, і ти просто критикуєш, то ти не зрадник, ні, ти просто хочеш, щоб твоя країна змінювалася, і люди змінювалися. Ні, ти агент Кремля. Ну, та... Звісно. Ну, тобто, і ще ж, понятно, і агент Порошенка, це теж особливо. Це само собою. Ти ж вже парахабот, ти розумієш, після цього ефіру? Мені про це говорили, так. Хоча, коли я критикував... Тоді ти був теж Кремльбо. Кремльбо, так. Да, завжди. В 17-18 році, так, я бачив недоліки всі ці, як це критикував. Тоді ми були агенти Кремля, так, зараз агенти Кремля. Хоч щось стало є в цьому житті. Це радує, насправді, це вже непогано. Дай Бог, щоб у нас завжди такі агенти Кремля були, а не ті, про які говорить пан Михайло. А тут, відповідаючи на твоє питання, хто буде за закон про будівельну мафію голосувати? Якщо не буде ОПЗЖ в Верховній Раді. Ну, от хто, крім Нестора Шуфрича, дасть голосок за це? Ну, хто? Не можна називатися патріотами, кричати «Слава Україні!» Десь там колись, це навіть я зараз говорю до депутатів від... Я таких знаю дуже багато депутатів, вони мені допомагали, як не дивно, у зйомках фільмів, так, і цей... І це фільми про Збройні Сили України, про нашу історію, про цей... Але не можна... Ну, майте совість, люди. Ви співпрацюєте з ОПЗЖ, з відкритими ворогами, які їздили до Путіна. Це вони винні в тому, що падають ракети. Не має бути ніякого конструктивного спів... Ну, вони мають в тюрмі сидіти. Їхнє майно має бути конфісковане і передане оцим, хто втратив свої квартири і все, друже, і життя. В офісі президента сидять досі, хоча ходять чутки, що їх мають звільнити, але, наприклад, двоє людей, які були особистими друзями, помічниками Андрія Портнова. Я просто так нагадую, друзі. Якщо хтось хоче опять сказати, що просто прокляті парахаботи не люблять Зеленського, ви відкрите гуглик і прочитайте, і напишіть. Олег Татаров. Погугліть, хто це такий. Що це за людина? Андрій Смірнов. Андрій Портнов. Цікаві фотки одразу випадуть. Просто от заради цікавості. Понятно, ми прокляті тварі, тут сидім, то кого-то язиками ляпаємо, не даємо владі працювати. Понятно, ми сволочі. Гугл відкрите. Ну так, чисто заради цікавості. Багато цікавого шоу. Знаєте, Гугл не горить. Дякую тобі дуже, друже, за цю розмову. Ну, у нас така, ну чесно, дуже емоційна розмова вийшла, як по-іншому. Ну, хто ж це мав нарешті сказати, а то у нас такий завжди перемога і пес-патрон. Ну, при всій повазі, ребята. Михайло Ухман, військовий журналіст, письменник, ветеран, волонтер. До речі, підписуйтесь на його сторінки, допомагайте в його волонтерських проєктах. Далеко не просів, він вам розкаже. І не треба, щоб ви знали. Але повірте, воно піде туди, куди треба. Дякую тобі дуже, друже. Бережи себе. Ну, тільки перемоги можу побажати, що нам ще. І щоб побратими. Тільки перемога, здоров'я, перемога. І щоб всі побратими посестри були живі, здорові і завжди були зі щитом з усіх своїх бойових завдань. Дякую, побачимось, почуємось.